Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – знаходження значень виразів, розв'язування рівнянь та нерівностей, розв'язування задач за допомогою рівнянь. Запиши сьогоднішнє число. Будь ласка, пропиши каліграфічну хвилинку. Число 8785. Сподіваюся, ви написали. Порівняйте, будь ласка, числа. Що більше, що менше. Розглядаємо. 999777 і 777999. Звичайно, 999777 більше, ніж 777999. Наступне. 444555 та 555777. Звичайно, 555777 більше, ніж 444555. Наступне. 66333 і 66633. Звичайно, 66633 більше, ніж 66333. Далі. 77722 і 77222. Звичайно, 77722 буде більшим, ніж 77222. Будь ласка, розглянь рівності. Подумай, які з них є рівняннями. Звичайно. Рівняннями є такі рівності, яких є буквенне значення, яке треба знайти. Назви їх. Наступне завдання. Розв'яжи рівняння. Самостійно у своєму зошиті записуємо слово «рівняння» номер 595. Та розв'яжи ці три рівняння самостійно. А ми будемо перевіряти. Так, сподіваюся, готові. 336 плюс К дорівнює 768. Отже, нам потрібно записати К дорівнює 768 мінус 336. Якщо ми порахуємо, то в нас вийде 432. Отже, 336 плюс 432 дорівнює 768. 432 як буква К, так у нас є. А 768 дорівнює 768. Наступне. А плюс 346 дорівнює 1000. Отже, А дорівнює 1000 мінус 346. А дорівнює 654. 654 плюс 346 дорівнює 1000. Отже, 1000 дорівнює 1000. Наступне. C плюс 7 дорівнює 40124. Отже, C дорівнює 40124 мінус 7. C дорівнює 40117. Отже, 40117 плюс 7 дорівнює 40124. Отже, 40124 дорівнює 40124.
Сподіваюся, ти виконав саме так. Наступне завдання. Першого дня в крамницю солодощі привезли 158 кілограм цукерок, другого ж дня – 148 кілограмів, а третього – 163 кілограми. Скільки кілограмів цукерок привезли четвертого дня, якщо третього та четвертого дня разом їх привезли стільки саме, скільки було першого і другого дня разом? Давай розберемося. Що ми знаходимо в першій дії задачі? Як ти думаєш? Так, а що знаходимо в другій дії? Поясни, будь ласка, складене до задачі рівняння. 163 плюс А дорівнює 158 плюс 148. Правильно, це означає, що в нас першого і другого привезли так само, як третього і четвертого разом. Четвертий день ми не знаємо, тому ми рахуємо, як букавку А позначаємо. І нам його треба буде знайти. Розглядаємо розв'язання цієї задачі. 163 плюс А дорівнює 158 плюс 148. Отже, 163 плюс А дорівнює 306. Ми трішечки спрощуємо цей вираз. Рівняння саме. А дорівнює 306 мінус 163. А дорівнює 143. Отже, 163 плюс 143 дорівнює 306. 306 дорівнює 306. Отже, четвертого дня привезли 143 кілограми цукерок. Будь ласка, виконай приклади самостійно у своєму зошиті. Запиши слово «приклади» номер 597 та виконай їх самостійно. Ну що, перевіряємо? 22386 плюс 9 буде 22395. 2206 плюс 9 буде, плюс 9 буде 2215. 44648 мінус 9 буде 44639. 4648 мінус 9 буде 4639. 880574 плюс 7 буде 880581. 80574 плюс 7 буде дорівнювати, звичайно, 80581. Молодці, ви впоралися. Якщо у вас всі приклади виконані правильно, поставте собі смайлика. Домашнім завданням буде виконати номер 100, на сторінці 114, номер 600 та 601. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!